Гектар землі взимку 2015 року обнесли огорожею. Потім тут з'явилися німецькі будівельні вагончики на одну сім'ю і більше. Гуртожитки з санвузлами, бойлерами і пральними машинами. Так виникло модульне містечко для переселенців з Луганської та Донецької областей. Втім, його термін експлуатації вже закінчився ще у 2017 році. Ну, технічне состояние, от можете обратити на пороги. Тобто, спочатку у нас потихоньку, зараз будете ходити, обратите увагу, як грають полы под вами. Вот, посмотрите, как выглядят потолки, посмотрите, как выглядят стены. У містечку вже виникали пожежі, частина бойлерів і пральних машин вийшла з ладу. У багатьох місцях протікає дах, а в гуртожитках збирається конденсат. Тут же можна побачити плісняву та діри в підлозі. Через аварійний стан житлових модулів у міськраді переселенців просять виїжджати якомога швидше. Загальний термін дають до кінця літа. Ще один примір, ось тут висів обогріватель. Посмотрите на эту стену и подумайте, кто возьмет на себя ответственность за пожарную безопасность. Але люди не поспішають виселятись. Тимчасове житло стало постійним майже для 300 людей. Більшість з них – пільговики, зокрема, багатодітні сім'ї та люди з інвалідністю. Марина Кирбаба живе тут разом з 5-річною донькою. Пояснює, квартири занадто дорогі, а статки не дозволяють знайти хоча б якесь орендне приміщення. Ну, я особисто думаю, що ми зможемо, наприклад, ще прожити рік. Якщо не знайдуть альтернативу, що збирати собою? Вету посла. Я навіть не знаю, мені повертатися нікуди. Повертатися туди мені нікуди, а родичів у мене тут немає, батьків немає, таких підтримки в мене немає, так, фінансової, да, і я не знаю, що мені робити. Враховуючи стан житла, поки що змінити місце проживання планують тільки 5 багатодітних сімей. Історія родини Чуріних така ж, як і у багатьох переселенців. Коли на Донбасі почали стріляти, вони вирішили їхати. У січні 2015-го їм виділили тут кімнату. 10-та народжена останньою дитина в цій сім'ї з'явилась на світ на території містечка. Розповідають, прощатися з цим місцем важко та розуміють, що залишатись тут вже неможливо. Планують переїздити до нового будинку у Харківській області. Ну, сейчас на данный момент сложилась такая ситуация, что городок должны закрыть, так как частично аварийное состояние в городке. Вот. Нам, как многодетным семьям, конечно, за порог нас не выставили, а предложили в Харьковской области дергачи, там двухэтажное здание, как общежитие. Единственное, ну, я, конечно, благодарна и за это, потому что если бы сказали, ищите самостоятельно, а у меня 10 деток, я... Раз попробовала позвонить, но это без вариантов. Переселенцы не берут, с маленькими детьми не берут, а уж с таким количеством разговора вообще не может быть. У міськраді запевняють, примусово виселяти людей не будуть. Провели технічну експертизу модулів, результат очікують наступного тижня. Втім, налаштовані песимістично. Тому пропонують різні варіанти – пенсіонерам переїхати в пенсіонати для людей похилого віку, а багатодітним сім'ям – в гуртожитки або орендувати будинки. От наше пропозиція состоїть в тому, щоб підібрати собі житло, в якому може розміститися і орендувати його багатодітна сім'я. А друге, ми опять-таки провели переговори з обласним департаментом, у них здається общежитие, построєне на німецькі гроші, непосредственно для переселенця. Це не найкомфортніше житло. В модулях вузько і тісно. Шафи для речей в коридорі ледь вміщують зимові речі, розповідають переселенці. Влітку допікає інша проблема – спека. Незважаючи на незручності з фінансової точки зору, для багатьох переселенців це все одно найкращий варіант. Марія Вовк, Євген Шинкаренко, Громадське.